Ой, і що мені з ёю робить? Откупляйся. Чим? Ті сребром, ті біленьким полотном. Чого? Ай, чужі хлопці хороші, а наші галиші. А наші дівчата як фунтики, на рост маловато. А у Антошки кривые ножки, його чоботам зносу нема. Годов 10 на ножках носить, а чоботи їсти просять. А я чув, що на Юр'є баба дурна, а на Бориса баба лиса. На гори купорос рос, рос, а чорт хлопців за чуприну трос. Яшчэ, девки, не тихо, буде вам лихо. Знойдем девок пригожейших, з другой вёски, молодейших. Ти годі вам уже спрачаться. Хлопці, откупіться уже хоч чим, хоч грошима, хоч песней доброй. Песню спеть, гэта мы можем. Ну, молодцы, хлопцы, постарались. Вызволяем вас от колодки. Ви тут со своїми колодками зовсім про масленицю забилися. І сапраўды, гайда масленицу палить, зимку провожать, ды весну гукать. Ой, масленка, несчастленка,